9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. У Харкові помер у госпіталі український військовий Олексій Карлаш. Про це на своїй сторінці в Фейсбуці повідомили розслідувачі інформнапалму. Військовий з позивним «Карлсон» отримав скалкове поранення в голову 19 червня під час виконання бойового завдання на Донбасі. Його прооперували, але врятувати не змогли. Чоловік був родом із Богуслава Київської області. На війну пішов ще 2014 року. Родичі жертв MH17 вимагають не допустити повернення Росії в ПАРЄ. Фонд авіакатастрофи, який представляє велику групу родичів жертв трагедії, скерував до парламентської асамблеї відповідно листа. У ньому наголошують, Росія не співпрацює зі слідством щодо катастрофи MH17, а також поширює неправдиву інформацію про трагедію. Нагадаю, раніше регламентний комітет ПАРЄ схвалив резолюцію, яка може змінити правила запровадження санкцій щодо делегацій і, зокрема, призвести до повернення російських представників у парламентську асамблею. Сьогодні затверджений комітетом проєкт резолюції розглянуть на засіданні. Повернення українських полонених, встановлення миру та відновлення економіки – це теми, які найбільше турбують виборців, заявляють в опозиційній платформі «За життя». Представники політсили цього тижня відвідали Донбас, де зустрілися з працівниками підприємств, громадськими діячами та підприємцями. Ми йдемо на вибори парламенту с теми же целями и задачами, с которыми мы шли на президентские выборы. У нас с вами понятная задача. Мы за то, чтобы в стране был мир. Мы за то, чтобы были политические переговоры со всеми враждующими сторонами. Мы за то, чтобы была закончена война дипломатическим путем. Найсильніших і найвправніших рятувальників обирали напередодні у Львові. Сюди з'їхалися пожежники з усієї України, змагалися поодинці та командами. Хто вийшов у переможці, знає Христина Гашенко. У центрі Львова 190 рятувальників з різних куточків України змагаються за першість. Звання найсильнішого виборюють як поодинці, так і командами. По 8 надзвичайників у кожній. Серед учасників – 29 жінок. Досить жорсткий відбір, оскільки змагання дуже своєрідні. Вони потребують великого фізичного розвитку. Тобто людина повинна бути витривала, швидка і спритна. Навантаження на всі групи м'язів, вони надзвичайно важкі. Традицію змагань перейняли у європейців. Рятувальникам на швидкість потрібно подолати кілька етапів. Піднятися на вежу, мотузкою витягти вантаж, спуститися на майданчик і тут пробити молотком перешкоду, дотягнути наповнений пожежний рукав та тиском води поцілити в мішень. І найважче – 50 метрів протягти 80-кілограмовий манекен. У повному спорядженні розминаються надзвичайники з Чернігова та Сум, налаштовані на перемогу. Поправляю, щоб апарат, сам балон не рухався в момент руху, тому дуже можна зіграти долі секунди. Поправляю, щоб максимально все було піджато. Рятувальники з Чернігова впевнено лідирують. Та на останніх секундах один із учасників падає із манекеном. Тож перемога за командою із Сум. Скорості вже заплітаються ноги. Жінки-рятувальниці не поступаються у спритності чоловікам. Ти на собі несеш 20 кілограм, 20 кілограм ще скатка, тобі бігаєш на четвертий поверх і тягнеш ще 19 кілограм. Це надзвичайно важко. Змагання на звання найсильнішого рятувальника країни проводять утретє. Результати, якщо порівнювати, наприклад, з першим разом в Україні проводилися, значно в учасників вищі. По часових показниках, тобто видно, що люди готуються, і цей спорт набуває все більшого і більшого значення в Україні. Цьогоріч переможний трофей найсильнішого рятувальника та рятувальниці дістався киянам. Найсильніша команда також із столиці. Артем Антоненко, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Новини, телеканал Інтер, Львів. Колекцію швейних машинок зібрав чернівчанин Андрій Чупрун. Серед 80 унікальних експонатів є й такі, яким до 200 років. Наша знімальна група навідалася у гості до швейного майстра. Свою першу машинку чернівчанин Андрій Чупрун взяв до рук ще дитиною. Пригадує, так хотів пошити собі модний одяг, що прикроїв батьківський весільний костюм. І хоч тоді отримав від тата прочуханки, шити не перестав. Сам то різав, кроїв, потім мене натаскав один з долбунівських кравець, дід. Він мені показав всі ази, він мене так навчив, що я, до мене, ну, я багато дуже, мене знали всі, я шив джинси на той час,
приходили, одну мірку знімав, чітко криїв, і людина приходила, вже забрала. Близько 10 років Андрій Чупрун працює слюсарем на місцевій швейній фабриці. Потім поїхав за кордон. Саме з Німеччини і привіз кілька перших екземплярів швейних машинок. Дуже стара, одна із перших. Це точно 150-200 років вона має. От. І якщо її полагодити, все почистити, то вона ще буде шити. Всього в колекції чоловіка 80 швейних машинок, і майже всі в робочому стані. В совєтське час машинку нереально було мати. 22-й клас. На металоломі мені там люди знайшли одну частину, другу, купу зібрали, все, склали шиї по сей день. Більшість швейних машинок колекціонер купував на міському блошиному ринку. Деякі викуповував у пунктах здачі брухту. Є в колекції унікальні експонати. Американський Сінгер дуже, дуже старий. Це, напевно, солдатики зашивали собі якийсь одяг на суда. Швейні машинки в будинку повсюди. Експонати красуються також на вулиці, в гаражі та на горищі. Боротися з незвичним захопленням чоловіка спершу намагалася дружина. Та згодом, каже, змирилася. Вони тут, він тут. Чоловік вдома, машинки вдома. Він це дуже любить. Тому що, ну, хобі-хобі, а це, можна сказати, що його життя. Скільки вартує колекція, майстер не каже. Мовляв, тут головне не ціна, а унікальність. Та вже роздумує про відкриття власної виставки. Гліб Бавров, Ольга Поламарьок, Ігор Ріга. Новини телеканал Інтер, Чернівці. Шопен «Просто небо». На Житомирщині вже вшосте відбувається фестиваль класичної музики. Наша кореспондентка Ірина Розова побувала на цьому заході. Сидіти на траві в затінку дерев, дивитися, як пропливають хмари, насолоджуватися природою, архітектурою замку Радомишель. І все це під музику видатного польського композитора Фредеріка Шопена. Виконують відомі етюди найкращі українські піаністи, більшість з яких зовсім юні. Антонові 14. Хлопець росте майже разом із фестивалем. І з усмішкою згадує, як потрапив на Шопен-фест вперше 2014-го. Ми як-то з сім'єю приїхали в замок погуляти, в принципі. Ми любимо путешествувати по Україні. А от приїхали, пройшли екскурсію, а далі стояв рояль, який електричний сам грав, ну, от. І я попросив би грати чисто. От інтереса. От, мене замітила директор конкурсу, ну, а після цього закрутилось, і мене пригласили на перший фестиваль, ну, і приглашують до сих пор. Ідея створення свята класичної музики під відкритим небом належить Ользі Богомолець. Понад 20 років тому, під час перебування в Польщі, Ольга почула музику видатного класика в одному з парків. Роки пошуків партнерів, спонсорів і обдаровані піаністи мають ще один майданчик для творчості в Україні. Це не просто фестиваль, це єднання різних культур і різних традицій. Це гармонія, синергія, і люди, які приїздять сюди, вони мають можливість не тільки гарно провести час, поспілкуватись з родиною, послухати і підтримати геніальних талановитих піаністів, лауреатів міжнародних конкурсів, які сьогодні грають в форматі фестивалю, а ще й стати благодійниками, тому що всі 6 років цей фестиваль є благодійним, і він підтримує платформу «Люди допомагають людям», яка опікується родинами загиблих. Щорічно на Шопен-фест з'їжджаються люди з усієї країни. Долучаються і почесні гості. Цього року прибули посли Бельгії та Угорщини. У нас теж музика дуже важлива. І я дуже рад, що в Україні продовжується ось ця традиція, що кожен, не тільки великі, але маленькі міста мають свої музикальні школи. Тому що вчити і грати музику – це так дуже важливо для людства, як піти, кушати. Триватиме свято музики 2 дні. Ірина Розова, Максим Чеблін. Подробиці телеканал Інтер.
Керівна партія Туреччини втрачає контроль над Стамбулом після повторного голосування за мера міста. Претендент від партії Ердогана програв ці вибори. Після підрахунку 95% бюлетенів опозиційний кандидат Екрем Імамоглу набрав близько 54% голосів, а його суперник від провладної партії, колишній прем'єр-міністр Біналій Йылдырым, понад 45%. Битву за Стамбул розглядають як перевірку популярності Ердогана в умовах різкого економічного спаду, зростання безробіття і здорожчання харчів. Біля будівлі грузинського парламенту поновили акції протесту. Мітингарі вимагають звільнити затриманих під час антиросійських виступів минулого четверга. Як заявив речник акції, заклики протестувальників лишаються незмінними. Демонстранти вимагають відставки керівника МВС Грузії Георгія Гахарія та покарання поліцейських, які жорстоко розправилися з людьми. Також серед вимог мітингувальників – проведення наступних парламентських виборів за пропорційною системою. Я народилася та виросла у вільній і незалежній Грузії. І це чіткий сигнал Росії, що нам не потрібні ні вона, ні її агенти в нашому уряді. Вони руйнують наш суверенітет та нашу незалежність. Ми проти цього. Ми вільне та незалежне покоління. І ми хочемо свободи. Я хочу жити в країні з демократичними цінностями. Я не хочу просто існувати. Я свідомо прагну жити у мирній країні. Тому я протестую і тому я тут. У Грузії призупинили показ фільмів з російським перегледом. Спочатку обмеження запровадила найбільша мережа кінотеатрів країни, а за нею і решта кінопрокатників. В такий спосіб вони висловили солідарність з учасниками протестів. Як довго діятимуть обмеження щодо російськомовних сеансів, невідомо. Раніше на тлі загострення антиросійських настроїв у Тбілісі Кремль заборонив авіаперевезення з Росії до Грузії. Найбільшу вугільну шахту Німеччини штурмували кліматичні активісти. Близько тисячі протестувальників у білих паперових комбінезонах прорвали поліцейські кордони, потрапили на територію кар'єра Гарцвайлер, що поблизу міста Аахен. Мітингарі виступали проти видобутку бурого вугілля та його використання в енергетиці ФРН. Правоохоронці застосували проти них балончики з перцевим спреєм. До ночі екоактивістів витіснили з вугільного кар'єра. У Гімалаях знайшли тіла 7 із 8 зниклих альпіністів. Скелелази з Британії, США та Австралії вирушили на пік Нанда-Деві наприкінці травня. Вершину вважають однією з найвищих в Індії. Група мала намір підкорити її східну частину, що досі нікому не вдавалося. Дозволу на це, за словами місцевих чиновників, альпіністи не отримали. За офіційною версією, вони загинули через сходження лавини. 8-го альпініста шукатимуть іще сьогодні. У Мексиці знову прокинувся вулкан Попокатепетль – гора, що димить. Саме так у перекладі звучить назва вулкана. Викидає клуби диму, попелу на висоту 2,5 кілометри. Виверження не становить загрози, однак місцевих закликали не наближатися до гори. Попокатепетль – один з найактивніших у світі. Востаннє його велике виверження сталося 22 травня. Тоді стовп попелу сягав 3,5 кілометрів. Плавці Монте-Кристо. У відкритому морі поблизу Франції завершився аматорський заплив, названий на честь героя одноіменного роману Дюма. Учасники мали повторити знаменитий шлях утечі графа Едмона Дантеса із замку Іф. Цьогоріч у ролі Монте-Кристо себе спробували 5,5 тисяч учасників з 60 країн світу. Уперше в історії змагань перемогу отримала жінка – білоруска Наталія Макарська. Заплив заснували ще наприкінці 20-го століття. Цього року його організатори святкують 20-ту річницю марафону. 20-річчя цього разу ми організували нічний заплив. Він почнеться о 8-й вечора, коли сонце сяде за обрій, та закінчиться близько 10-ї. На той час плавці повинні вже дістатися Марселя. Усе задля того, щоб їм було легше. При будь-якому запливі учасники мають знати його мету, щоб у них був стимул досягти фінішу. У нашому випадку це аж дві цілі – відчути себе Монте-Крісто та допомогти організації, яка займається очищенням океану. Музика зі сміття. Саме таку назву має стиль, в якому працює музикант із Конго. Що саме слугує чоловікові за музичні інструменти та що спонукало його створити такий дивний жанр, знає Оксана Гашева. Сміттєзвалище в столиці Конго більшості людей видасться дивним місцем для пошуку натхнення. Однак конголезький музикант Піско Крейн знаходить тут не тільки творчу наснагу, а й інструменти для виступів. Дивіться, ось ця пляшка видаватиме гарний звук. На ній можна зіграти всі ноти. Вона стане нашим новим музичним інструментом.
Крейн – фронтмен гурту під назвою «Фулу Музіки». У перекладі з місцевої мови «Лінгала» – це музика зі сміття. Унікальність цієї групи в тому, що кожна річ, яку вони використовують під час виступів, створена з перероблених відходів. Свої музичні інструменти виконавці майструють із брухту, пластикових пляшок, бляшанок або водопровідних труб. Сценічні костюми також знаходять на смітнику. Я приїхав саме на це місце, оскільки воно найбагатше на інструменти для моєї музики. Кіншаса – дуже забруднене місто, тож тут легко знайти речі, які можна переробити та створити з них, скажімо, костюми для нашої групи. Я радий, що можу водночас і позбавляти місто від бруду, і створювати музику. Експериментальна музика із непотребу вже знайшла своїх прихильників. Нещодавно гурт виступив на столичному джазовому фестивалі та зірвав гучні оплески. Ця група дійсно всіх вразила, особливо той факт, що інструменти, на яких вони грають, зроблені з відходів. Ці музики змусили всіх танцювати. Подивіться, я аж змокріла від танців. Ці хлопці дивовижні, вони створили чудову атмосферу. Столиця завалена використаними поліетиленовими пакетами та іншим непотребом, який нерідко блокує дренажну систему міста. Ми хочемо, щоб цей жанр став популярним у всьому світі. Люди повинні знати про важливість перероблення відходів, особливо в Африці. Зараз ми шукаємо вмілого представника, який зможе допомогти нам популяризувати цей заклик через нашу музику, а також навчити молодих людей правильно утилізувати сміття. Щодня Конго продукує понад 9 тисяч тонн відходів. Переробляти таку кількість сміття влада не встигає, а часто й не намагається. Крейн розуміє, що його музика не вирішить всіх проблем. Однак сподівається, що надихне своїх шанувальників принаймні замислитися, викидаючи сміття. Оксана Гашева, новини, телеканал Інтер. У Британії трьох тюленів навчили імітувати людську мову. Зола, Дженіс і Гендальф можуть не тільки розмовляти, а й навіть співати. У репертуарі ластоногих англійська колискова та головна тема фантастичної кіносаги «Зоряні війни». Виявляється, щоб видавати незвичні для себе звуки, сірі тюлені використовують ті самі м'язи, гортані, що й люди. За словами біологів, ця здатність тварин допоможе більше дізнатися, як розвивався людський мовний апарат, а також дасть змогу глибше вивчити причини порушень мовлення у людини. Чи є життя на Марсі? Марсохід NASA Curiosity виявив велику кількість метану у повітрі червоної планети, що може свідчити про наявність мікроорганізмів. Адже на Землі цей газ виділяють здебільшого живі організми. Припущення щодо метану на Марсі лунали і раніше, однак достовірних підтверджень цього не було. Наразі науковці проводять додаткові дослідження і невдовзі планують оприлюднити їхні результати. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску о півдні. А у мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.